Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Цієї передостанньої неділі літургійного року Євангеліє подає нам притчу про таланти. Господар, від'їжджаючи з дому, роздав слугам таланти, які тоді були дуже цінні. Одному слузі дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, відповідно до можливостей кожного з них. Слуга, який отримав 5 талантів, виявився ініціативний і заробив іще 5. Точнісінько так само і той, який отримав 2 таланти, здобув іще 2. Тим часом слуга, який отримав 1 талант, викопав ямку в землі та сховав монету свого господаря. А коли господар повернувся, цей останній слуга так пояснив йому: «Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де ти не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю». Цей слуга не має хороших стосунків зі своїм паном, боїться його і тому ціпеніє. Страх завжди сковує і часто спонукає робити неправильний вибір. Страх заважає нам брати на себе ініціативу, спонукає сховатися в безпечних і гарантованих рішеннях, тож, зрештою, ми не робимо нічого доброго. Щоб рухатися вперед і рости на шляху життя, необхідно довіряти. Ця притча змушує нас зрозуміти, як важливо мати правдиве розуміння Бога. Не треба думати, що Він поганий, жорстокий і суворий господар, який хоче покарати нас. Якщо маємо неправильний образ Бога, то наше життя не може бути плідне, адже ми будемо жити у страху, який не приведе до чогось конструктивного. Ми покликані замислитися, як насправді уявляємо Господа. У Старому Завіті Бог виявив себе як милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, много милостивий і вірний. Та Ісус завжди показує нам, що Бог — це не суворий і нетерпимий господар, а Батько повний любові, ніжності, доброти. Тому нам можна і треба довіряти Йому. Ісус по-різному показує нам щедрість і піклування Отця своїми словами, своїми жестами, привітністю до всіх, особливо до грішників, бідних і маленьких, про що нам сьогодні нагадує перший Всесвітній день вбогих, але ще й своїми застереженнями, які виявляють його прагнення, щоб ми не витрачали життя намарне. Це ознака великої поваги Бога до нас. Це усвідомлення допомагає нам бути відповідальними в кожній дії. Тож притча про таланти закликає нас до особистої відповідальності та довірності,
яка дає нам змогу ходити новими дорогами, не ховаючи талантів, тобто дарів, які нам довірив Бог і про які Він нас запитає. Пресвята Богородиця заступається за нас, щоб ми могли бути вірні Божій волі, підтримуючи таланти, які дав нам Господь. Так ми будемо корисні іншим, і в останній день вітатимемо Бога, який запросить нас до участі в своїй радості. Ангел Господній благовістивдіві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, Господня слугиня, хай станеться мені за Твоїм словом. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося, просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічне спочивання даруй нашим померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, який створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Cari fratelli e sorelle. Дорогі брати і сестри, ieri вчора в Детройті у Сполучених Штатах Америки проголошено блаженним отця Соланоса Кейсі з ордену братів менших капуцинів. Покірний і вірний учень Христа, він ненастанно служив бідним. Його свідчення допомагає священникам, ченцям і мирянам радісно переживати зв'язок між проголошенням Євангелія та любов'ю до бідних. Відтак, звернімося до Всесвітнього Дня Вбогих, який святкуємо сьогодні та який виявляється в численних молитвах і заходах у Римі та в дієцезіях усього світу. Я сподіваюся, що бідні будуть центром наших громад не лише сьогодні, а завжди. Адже вбогі перебувають у серці Євангелія. В них ми зустрічаємося з Ісусом, який говорить з нами і запитує нас через їхні страждання та їхні потреби. Зокрема, хочу нагадати про людей, які живуть у болісних злиднях через війни та збройні конфлікти. Повторюю щире прохання до світової спільноти зробити все можливе для сприяння миру, зокрема на Близькому Сході.
Особливу думку звертаю до дорогого ліванського народу і молюся за стабільність країни, щоб вона і надалі була посланням поваги та мирного співіснування для регіону і усього світу. Молюся також за членів екіпажу аргентинського військового підводного човна, якого не можуть знайти. Сьогодні день пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, започаткований ООН. Закликаю державні інституції вживати запобіжних заходів, а водіїв бути обережними і поважати правила дорожнього руху як перший засіб захисту себе та інших. Вітаю всіх вас, сім'ї, парафії, спільноти і вірних, прибулих з Італії та різних куточків світу. Зокрема, вітаю паломників із Домініканської Республіки, учасників перегонів солідарності з Кошице, Словаччина до Рима, і римських еквадорську спільноту, яка відзначає День Богородиці з Ель-Кінче. Вітаю спільноту світських тринітаріїв з Італії, вірян із Чевітанова, Марке, Санцено, Термолі, Капуї та Ноли, а також молодих кандидатів до миропомазання з Местріни Падуя. Бажаю всім доброї неділі. Будь ласка, не забувайте молитися за мене. Смачного обіду і до побачення. Thank you.